Чому канадці ночували під магазинами і яку інсталяцію знищили у Луврі? Про це та інше в нашому огляді. Перші магазини з марихуаною почали працювати у канадській провінції Онтаріо. Десятки людей вишикувалися у черги в очікуванні відкриття крамниць. Дехто навіть ночував біля них у наметах. Загалом у регіоні 10 таких магазинів. І ще 15 готують до відкриття. Раніше канабіс у Канаді можна було купити лише на урядовому веб-сайті. Легалізували марихуану у жовтні минулого року. Мистецтво ефемерне. Подвір'я Лувра перетворили на художню інсталяцію. Утім, за кілька годин її зруйнували відвідувачі. Буквально витоптали полотно, яке розстелили довкола знаменитої піраміди з нагоди 30-річчя музею. 400 волонтерів працювали над колажем площею 17 тисяч квадратних метрів. Він створював ілюзію, що скляна піраміда постає з чорної безодні. Автор інсталяції, художник із псевдонімом J.R., написав у Твіттері: «Образи, як і життя, ефемерні. А щойно їх виставляють на публіку, починають жити своїм життям». Канатоходці у центрі Праги. Акробати ходили по тросах, натягнутих між будівлями Міністерств здоров'я та праці. Це символічна акція. Приурочили її до підписання угоди між відомствами про нову політику щодо психічних проблем. Урядовці кажуть, щоб якомога менше пацієнтів жили у спеціальних клініках, а радше лікувалися вдома. Також збільшують фінансування закладів, де можна отримати допомогу психологів. Мета повітряного перформансу – привернути увагу до душевних хвороб. За даними чеського уряду, саме через депресію найбільше людей звільняються з роботи. 40-метрову оглядову вежу звели посеред лісу на півдні Данії. Над верхівками дерев споруда здіймається на 20 метрів. З оглядового майданчику видно сусідню Швецію. Адже ця башта тепер найвища точка в данському регіоні – Зеландія. Майстрували її з дерева та металу, який не потрібно фарбувати. Архітектори кажуть, під час будівництва ліс зовсім не постраждав.